Траса Дніпропетровськ-Кривий Ріг увійшла до десятки найгірших доріг України. Воно й не дивно, проїхати нею не простіше, ніж подолати 9 кіл пекла. Траса державного значення вже чимало років викликає нарікання водіїв, та цієї весни зі снігом зійшов і останній асфальт. І хоча тепер подолати цей шлях майже неможливо, наші журналісти спробували це зробити. Їздити невозможно. Якщо раніше я їздив за 3 часа, сейчас у меня 4, а то и 4,5 часа на дорогу ходит. Езжу по этой дороге как минимум 2 раза в неделю. Вот. Это ужас. Здесь дорог просто нету. Здесь асфальт валяется за дорогой. Одни ямы. Всі пробивають колеса. Тільки уявіть собі 100 кілометрів суцільних ям. Місцями дірки в асфальті сягають 20 сантиметрів та більше. І по такому бездоріжжю за добу проїжджає до 25 тисяч автомобілів. Мало кому з водіїв вдається дістатися місця призначення і не пошкодити свій транспорт. Від траси державного значення тут хіба що назва. За останні 16 років ця дорога жодного разу не бачила капітального ремонту. Тож покриття перетворилося на суцільне бездоріжжя. Аби об'їхати ями, водіям доводиться постійно виїжджати на зустрічну смугу. Водії, які вирішили не порушувати правил дорожнього руху і ризикнути, нерідко залишають розкидані на узбіччі деталі автомобіля. Працівники шиномонтажу, що розташувався неподалік, кажуть, дякуючи такій дорозі, мають стільки роботи, що й нема коли передихнути. Та постійно звертаються з проблемами. Буває так, що допомагаємо, а буває так, що машини на евакуаторах увозять, то що відбивають колеса, В общем, ужас, а не дорога. По ночам будут, просят, чтобы по два, по три, по четыре колеса разрубают, гнут колеса. Дехто з водіїв навіть жартує, що такими темпами скоро їздитимуть полями. Автомобіль буде цілішим. Без слов, чесно, без слов. Скільки це буде продовжуватися, неізвісно. Ось вам і траса державного значення та частина міжнародного транспортного коридору. Починаючи з 2000 року, тут проводили хіба що ямковий ремонт. Хоча гроші на це виділяють щорічно. Тож ходімо дізнаємося у фахівців, чому траса на Кривий Ріг у такому жахливому стані та на що витрачаються бюджетні кошти. У службі автомобільних доріг визнають, що траси Дніпропетровськ-Кривий Ріг немає, а замість неї – лише напрямок. Автомобільна дорога Дніпропетровськ-Ніколаїв через Кривий Ріг, протяженість якого 100 кілометрів. Вона представлена дорогою першої технічної категорії, протяженістю 40 кілометрів і 60 кілометрів другої технічної категорії. На всьому цьому участку автомобільна дорога не відповідає по параметрам автомобільної дороги, яка приймала на собі ту інтенсивність рухання і грузонапряженість в цьому напрямку. Простими словами, траса не розрахована на таку кількість та вагу автівок. Аби запобігти деформації дорожнього покриття, там постійно знаходиться зважувальний пункт. Його працівники визначають вагу вантажівок. Далекобійнику на задньому плані не пощастило. За перевантаження його фірму оштрафували на 1000 євро. Якщо перегруз, в даному випадку осьовий, составляється довідка на перегруз, який вручається водителю, составляється акт, где указано уже количество перегруза, все это самое. И потом высчитывается сумма штрафа. Все зависит от того, насколько был перегруз и сколько он проехал с этим перегрузом. У службі автодоріг кажуть, трасу не ремонтують через катастрофічний брак коштів. За їхніми підрахунками, ті гроші, що виділяє держава, це лише 3% від необхідної суми. Але далі тягнути вже нікуди. Цього червня мають влаштувати тендер і обрати підрядника. А до кінця року провести капітальний ремонт 55 кілометрів траси. А на ділянці дороги, що залишилось, зроблять знову таки ямковий ремонт. В великому жалінні. Понятное дело, это не мера, которая позволит улучшить состояние автомобильной дороги, но финансовый ресурс позволяет нам провести вот такие вот объемы работ. Обласні ж чиновники запевняють, і раді б долучитися до ремонту доріг державного значення. Та не мають на це законного права. На їхню думку, кращим виходом із ситуації була б передача траси на баланс облдержадміністрації, адже бюджет регіону дозволяє провести усі необхідні роботи.
Мы с удовольствием забрали бы все дороги в области на баланс либо облгосадминистрации, либо соответствующих советов, гор, сель там и так далее. И вместе с тем финансированием, которое ранее выделялось. Мы бы с удовольствием добились того, чтобы была ликвидирована служба автомобильных дорог как таковая вместе с облавтодором, на которых там каждая из каждой гривны, выделяемых туда, порядка там 20 копеек тратится просто на их содержание. Також нам повідомили, що вже до кінця року під крило обласної влади відійде частина міжміських доріг, які планують відремонтувати. А от трасу Дніпропетровськ-Кривий Ріг у найближчому майбутньому продовжить обслуговувати служба автодору. Тож водіям залишається сподіватися, що дорожники нарешті візьмуться за голову та якісно виконують свою роботу. Антон Мачула, Дмитро В'єтров, новини 11 каналу.